Слава Ісусу Христу! А ви знали? Ось у З'єднаних Штатах Америки, у штаті Огайо, городі Клівленд, є Карпато-Русинський культурний сад. Ну як він там появився? Від 1880 года і ще до Першої світової війни много карпатських русинів емігрувало до Клівленда, і уже у 1930-х годах там жило вище 30 тисяч карпаторусинів. Того у 1938 годові був складений одобрений план, аби у Клівлендському культурному саді був відкритий русинський сад у тій часті, де перепади напоминають Карпатські гори. Там були висаджені, як і на нашій Оцюзині, сосни і карпатський оріх. У юні 1930 года пройшов марш руснаків до Карпато-Русинського культурного сада, де зібралися більше 1 тисячі карпатських русинів із Клівленда і штата Огайо. Єпископ Русинської греко-католицької церкви США Василь Такач його посвятив. 23 мая 1952 года у Карпато-Русинському культурному саді був відкритий бюст Олександра Духновича із надписом «Я русин був, єсмь і буду». А дякуючи карпатським русинам із Америки, він і донині є. Того, коли будете у Клівленді, не забудьте, ось там є теж маленький кусочок нашої Оцюзини.